Доброго вечора. Ви дивитесь головні новини регіону у викладі кореспондентів «День за днем». Мене звати Володимир В'ященко. Сьогодні в програмі. Кіровоградці провели в останню путь героя-спецназівця. Довгий час його вважали зниклим безвісти. Півсотні випускників Кіровоградського коледжу не можуть отримати дипломи. В обмані звинувачують керівництво закладу. Під Кіровоградом горіла нафтобаза. Навчальну пожежу влаштували рятувальники. Деталі у випуску «День за днем». Ще одна втрата. У Кіровограді попрощалися з бійцем 3-го полку спецпризначення Віктором Карнаухом. 34-річний командир загону загинув торік у серпні під час виходу з Іловайського котла. Попрощатися з героєм прийшли близько сотні кіровоградців. Довгий час бійця вважали зниклим безвісти. Як невідомий солдат, він був похований у Дніпропетровську лише нещодавно. Його тіло ідентифікували за аналізом ДНК і перевезли в Кіровоград. У військових діях у зоні АТО Віктор брав участь від самого початку конфлікту, родом боєць з Новомиргорода. Поховали героя на алеї слави Рівнянського кладовища в обласному центрі. У нього залишилася мама, дружина та трирічний син. Знаю я Віктора лише з позитивної сторони. Зарекомендував він себе як чемний, порядний, добрий, самовідданий командир. В новому році Вітя міг поїхати миротворчу місію, але прийняв рішення залишитись і захищати нашу з вами батьківщину, за що віддав своє життя. Іспанці хочуть збудувати на Кіровоградщині сонячну електростанцію. Сьогодні переговори з цього питання провели представники компанії групу «Еігра» з очільником області. Сергій Кузьменко запевнив, до таких інвестицій Кіровоградщина готова і зробить максимум, аби не було бюрократичних перепон. В результаті перемовин сторони підписали меморандум про співпрацю. І вже сьогодні представники компанії почнуть вивчати майданчики в 6 районах. Сейчас мы успешно работаем в 3 странах Европы. Это Испания, Германия, Италия. Также я, как представитель Украины, захотел, было большое желание, чтобы более вырос энергонезависимость нашей страны. И мы могли сотрудничать и развивать это направление. Також компанія готова інвестувати у сміттєпереробний завод. У рік підприємство зможе переробляти близько 100 тисяч тонн промислових відходів, натомість виробляючи електроенергію. Для того, щоб побудувати такий завод, необхідно виконати дві умови. По-перше, необхідно, аби він розташовувався біля водойми, аби охолоджуватись. А по-друге, нам треба підключення до мережі електропостачання, щоб скидати туди вироблену енергію. 150 метрів кубіків води в день. Я хочу вас заверить, что областная государственная администрация, районная государственная администрация сделает максимум услуг для того, чтобы процесс там, открытия предприятия, каких-то разрешительных документов, получения земельного участка был максимально комфортный и максимально быстрый. Мы заинтересованы в том, чтобы инвестировали, создавали рабочие места. Неліцензована освіта студентам кібернетико-технічного коледжу не видають дипломи бакалавра. Через закінчення у закладу дії ліцензії на дві спеціальності півсотні випускників можуть залишитися без документів про вищу освіту. Випускники звинувачують керівництво коледжу в обмані, кажуть, дирекція до останнього приховувала відсутність ліцензії. Чи отримують випускники дипломи, дізнавався Микола Момига. 20-річна Дарина провчилася в кібернетико-технічному коледжі 5 років. Після отримання диплому молодшого спеціаліста вирішила продовжити навчання і здобути ступінь бакалавра. Вчилась на відміну. Та тиждень тому дізналась, що заслужений диплом може не отримати. Я лично йшла на красний диплом. Тобто у мене була перспектива поступити куди-то в магістратуру на бюджет, скажімо так. Все это я потеряла, то есть то, что я уже пролетаю с поступлением на магистра, я теряю еще как минимум год, это факт. З'ясувалося, що коледж втратив ліцензію на навчання бакалаврів ще рік тому. Студенти дізнались про це, коли видачу дипломів стали регулярно переносити. Дирекція закладу переконувала, що жодних проблем з дипломами не буде. Ми
проучились, мы заплатили за учебу, то есть мы заплатили за 2 года обучения на бакалаврате, это 16200. Нас в обязательном порядке, нам обзванивали и говорили, срочно платите за дипломы, потому что вы их не получите, мы заплатили за дипломы, мы проучились. То есть это все нерви, это все сесії. Наразі без дипломів залишились 53 студента з 2 спеціальностей. Випускник коледжу Олександр вирішив не чекати, доки вирішиться проблема з дипломами і вже переводиться в інший вуз. Тому що це дає мені гарантію, що я получу диплом бакалавра. Тому що я тут його можу отримати, але відсоток малий. А там я його получу. Нехай навіть я ще год провчуся, нехай я там фінансово все це візьму на себе, але я готовий заплатити за цю гарантію. Обурені батьки студентів вже звернулися до міської та обласної влади з вимогою вирішити проблему. Скаржилися і в міліції, звинувачуючи дирекцію коледжу в шахрайстві. Нині планують їхати у столицю до Міністерства освіти. Я і студентка, да, ми лично будемо їхати, в письменному виді ці жалоби ми здадимо, ми сподіваємося їх здати і чекати відповідь. Директор коледжу Олександр Токарєв стверджує, не дивлячись на те, що дія ліцензії закінчилась, була домовленість з міністерством, що студентам, які вступили останнього року дії ліцензії, дипломи видадуть. Міністерство завірило, що я їх доучу, і по базі даних ні одного не було. Обычно, якщо щось не так, база даних вичеркивається. Все у мене, от зараз відкрийте базу даних, все вбито, всі діти, все як має бути. Питання видачі дипломів зараз вирішуються у міністерстві. Як тільки урядники дадуть добро, документи відразу надрукують і видадуть. Нам повинні просто-напросто, як от письма ми написали, в порядку виключення, розрішити присвоїти номера диплома. Все. Більше нічого не треба. Вони тільки дають це, от у мене типографія заряджена, де вже набрані матриці, тільки потрібно вставити номера дипломів і забрати диплом. Начальник управління освіти Кіровоградської міськради зазначає, нині все залежить від рішення Міністерства освіти. Зараз ідуть ще переговори і є надія, що все ж таки наші діти отримають дипломи. Тобто вчора заступник губернатора Коваленко Сергій Петрович їздив до Києва і сьогодні ми поновили там деякі документи і завтра обіцяють, що буде окреме засідання в міністерстві і ми сподіваємося, що питання буде вирішено позитивно. Студенти заявляють, якщо дипломи їм не видадуть, подаватимуть на коледж до суду. Микола Мумига, Олександр Донцов, Володимир Волок. День за днем. Під Кіровоградом горіла нафтобаза. Завдяки вчасній реакції працівників вогнеборці загасили пожежу за лічені хвилини. Навчальну пожежу влаштували рятувальники, вчили керівників районних відділів служби надзвичайних ситуацій. Як спрацювали, бачив Сергій Михалін. За задумом навчань зайнявся один з резервуарів місткістю 5 тисяч тонн пального. Через полум'я зруйнувалася його покрівля. Персонал нафтобази одразу викликав рятувальників. На зовнішніми ознаками спостерігається сильний дим. Видно відкриття полум'я. Керівництво беру на себе позивний «Сотий». Рятувальники прокладають рукавні лінії до місця пожежі. За допомогою 3 автоцистерн охолоджують палаючий та сусідні резервуари. Тим часом розпочинає роботу сортувальний пункт медичного центру управління. На землі розгортають майданчики червоного, жовтого та зеленого кольорів для прийому постраждалих в залежності від ступеню поранень. Під час гасіння пожежі виявляють першого постраждалого. Медики готові прийняти постраждалого, надати допомогу, направивши до лікарні. Згодом на підмогу прибувають 2 автоцистерни, автодрабина та спеціальний автомобіль з резервом піноутворювача. Дільниця номер 1, старший 21, завдання охолодження резервуару. Дільниця номер 2, старший 61, завдання проведення пінної атаки. Для подачі піни на палаючий резервуар готують автодрабину. На ній встановили спеціальний пристрій, до якого приєднується рукавна лінія та 2 генератора піни. Один такий генератор може гасити пожежу легкозаймистих речовин на площі до 75 квадратних метрів. До навчань надзвичайники готувались протягом 2 тижнів. Повністю відпрацювали стаціонарні системи пожежогасіння нафтобази, які влаштовані тут. Вони в нормальному стані, провірено всі сухотруби, подано по всім сухотрубам воду, подано піноутворювач. Також відпрацьовано на підприємстві добровільну пожежну дружину в складі 6 чоловік і автомобіль. Навчено діям в екстремальних ситуаціях. За лічені хвилини умовну пожежу ліквідували. Очільник області повідомив, після цього рішення,
річної пожежі на нафтобазі на Київщині, обласна влада провела засідання штабу з питань захисту особливо важливих об'єктів інфраструктури. Всього в області 25 об'єктів по зберіганню нафтопродуктів. З них 6 працюють. Провівши перевірку розслідування, ми виявили, що було ряд недоліків незначних. Відповідно, було прийнято рішення про додаткове фінансування з обласного бюджету коштів для придбання, в тому числі, піноутворювача. Сьогодні 98 тисяч гривень буде спрямовано на придбання цього піноутворювача. Сьогодні під час навчання ми бачили, власне, що це таке, як воно працює. Служба з надзвичайних ситуацій Кіровоградської області готова реагувати на надзвичайні події та ситуації. На території нафтобази знаходиться 69 резервуарів для зберігання нафтопродуктів. Кожен з них обладнаний протипожежним захистом. Якщо виникають якісь надзвичайні ситуації, слава Богу, не було серйозних, але було, може бути, якесь во время дождей, замыкания, но быстро реагировали на это и принимали необходимые меры. Предприятие выделяет достаточно средств на то, чтобы мы были готовы к надзвичайним ситуаціям. У нас запаси 28 кубов пенообразователя і є от резервуар, де храниться зараз 2000 кубов води. Через складну економічну ситуацію в країні тут зберігають всього 1000 тонн нафтопродуктів. Це 2% від усієї потужності бази. Для потреб автозаправних станцій цього вистачає. Загалом проведеними навчаннями і рятувальники, і обласне керівництво лишилися задоволені. Сергій Михайлін, Володимир Волок, «День за днем». Рік без терористів. Річницю звільнення від окупантів відзначили у Дзержинську Донецької області. Нагадаємо, торік у липні українські військові вибили звідти бойовиків, встановили блокпост в районі Горлівки та звільнили селище Піски. Разом з місцевими жителями річниці святкували кіровоградські волонтери. У Дзержинську дислокується 17-й мотопіхотний батальйон, яким опікуються волонтери громадської варти. І цей візит на передову почався з відвідин наших військових. Смотрите, вам эти ананасы. Потім кіровоградські волонтери прямують у Дзержинськ. Їх зустрічають місцеві активісти, з якими у громадської варти дружні стосунки та кілька проведених разом патріотичних свят. Річницю звільнення відзначатимуть теж спільно. У переддень Дзержинськ звільнили від кількох пам'ятників радянської епохи. Святкувати почали з патріотичного автопробігу. Потім кіровоградські активісти прямо на вулиці вручили містянам видання, які збирали у рамках акції «Українському Донбасу українські книжки». Оба. Держи. Ой, заплатили. Спасибо. Спасибо. Ми з Кіровоградщини приїхали із дитячими книжками, які збирали в рамках акції «Українському Донбасу українські книжки». Частину з них, ось дитячі, хочемо сьогодні роздати діткам, які сьогодні приймають участь у дитячих конкурсах і святкують цей день разом із дорослими. Патріотично налаштованим жителям волонтери дарували синьо-жовті прапорці, дівчатам – віночки з квітів. Маємо з собою велику кількість української символіки національної. Виконали власноруч хендмейд віночки, які ви можете бачити на наших діточках. І маємо ще солодощі для них. Окрім солодощів, на місцевих дітлахів чекали іграшки, конкурси, танці та ігри. Вдячна малеча розповідала волонтерам вірші. Ну, не мішай. Після військові пригощали усіх солдатською кашею. Закінчилося свято концертом. Ігор В'юн, Олег Позняков. День за днем. Добро жменями. Кіровоградські волонтери розпочали збір пластикових кришок від пляшок на протези пораненим воїнам АТО. Зібране волонтери відправлятимуть на переробні підприємства. Там із кришок робитимуть гранули, які і стануть сировиною для виготовлення протезів. За підрахунками активістів, на один протез руки йде близько 80 тисяч кришок. Для виготовлення протезу ноги їх потрібно майже півмільйона. У Кіровограді пункт прийому знаходиться по вулиці Преображенська, 28А. Контейнери для збору кришок планують встановити в супермаркетах, лікарнях та інших громадських місцях.
Люди с утра до вечера набирают, узнают информацию, куда носить, сколько носить, какие носить. Я думаю, это не собирается за один день или за два дня, или за один час. Это все-таки будет результат через несколько месяцев. Мы просим присоединиться всех кировоградцев, помочь нашим воинам. Слава Україні! Героям слава! Такими є новини на цю мить. Якщо потрібно переглянути матеріали день за днем, заходьте на наш сайт kodatrk.tv. Маєте що повідомити, пишіть на електронну адресу dozadenyu@ukr.net. А я з вами не прощаюся. За декілька хвилин ми побачимося у програмі «Тема дня». Я буду говорити з завідувачою відділенням лікування ішемічної хвороби серця обласного кардіодиспансеру Єлизаветою Покровою. Будемо говорити про те, як слід поводитися у спеку. Побачимось.